Росія і далі будує завоз з виробництва шахедів у Татарстані. Причому проти жодного власника чи керівника підприємства так і не ввели санкції. Про це пише міжнародне агентство Reuters. Журналісти вивчили супутникові знімки території заводу, на яких видно, що розбудова об'єкта йде стаханівськими темпами. Про те, що Росія хоче звести підприємство, на якому будуть збирати аналоги іранських дронів, у Білому домі заявляли ще в червні. Тоді координатор Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі повідомив, що його будують за 800 кілометрів від Москви у Республіці Татарстан на території особливої економічної зони Алабуга. Алабуга на 66% належить федеральному уряду і на 34% – республіці. До будівництва цього заводу активно підключився Іран. За даними, які були у Білого дому, режим Атояла надає Росії матеріали, необхідні для побудови заводу з виробництва дронів «Камікадзе Шахет». Зокрема, з Ірану до РФ доставили спеціальне обладнання. Натомість Росія запропонувала Ірану безпрецедентну співпрацю в галузі оборони, включаючи ракети, електроніку та протиповітряну оборону, додав Кірбі. Згідно з документами, які після витоку опинилися у вільному доступі, завод, зокрема, займеться вдосконаленням виробничих процесів і можливостей БПЛА. За даними США, він має бути введений в експлуатацію до кінця наступного року. Тоді Кірбі заявляв, запуск виробництва безпілотників на території Росії становитиме загрозу не лише для України, а й для інших держав. Однак попри ці заяви, ні США, ні Євросоюз так і не ввели жодних санкцій проти власника заводу, особливої економічної зони Алабуга або пов'язаних з ними компаній. У звіті Інституту науки та міжнародної безпеки наголошується, що ключовим запізнілим кроком для Вашингтона є запровадження санкцій проти Алабуги, які могли б поширитись і на пов'язані з нею компанії. Однак поки Захід не помічає проблеми, будівництво в Татарстані ведеться наповну.